Шануймо лікарів. Під таким гаслом в краєзнавчому музеї Старофлотські казарми вдруге відкрилася фотовиставка, присвячена медичним працівникам Миколаївщини. Експозиція містить не лише фото, а й життєві історії лікарів, які мешкають в нашому місті і області. Ініціатором і організатором фотовиставки стала Олена Горячева, керівник Миколаївського місцевого благодійного фонду «Вихід». Фонд працює у нашій області з 2003 року, надаючи допомогу людям, хворим на туберкульоз, гепатити, ВІЛ-позитивним людям. Ідея виникла, мабуть, года три назад, коли почалась реформа, і треба було собі вибирати сімейного доктора. І я просто подумала, як же мені вибрати доктора, якщо це не сарафанне радіо. І хорошо б мені показалось, що хорошо б мати хоча б фотографію твоего доктора и какую-то историю, а не просто резюме об этом человеке. Да? Вот тогда возникла идея. Тоді ж благодійний фонд почав працювати з лікарнями в рамках проекту HealthLink прискорення заходів із подолання ВІЛ в Україні. Учасниками фотовиставки в першу чергу стали ті лікарі, які плідно проводять тестування на ВІЛ-інфекцію, виявляють нові випадки та підтримують пацієнтів при супроводі на диспансерний нагляд. Этот проект направлен на тестирование людей по медицинским показаниям, то есть по медицинским поведенческим. Если у человека есть показания, то доктор ему должен предложить пройти тестирование на ВИЧ. Так мы стали работать. Вот сначала начали с 9 учреждений лечебных по городу, по области, потом сейчас уже у нас 32 учреждения. Для того, щоб створити фотовиставку, Олена Горячева домовлялась з лікарями про зустрічі, була присутня на прийомах пацієнтів, фіксувала медиків на світлинах в робочі моменти. Після цього пишу історію в стилі сторітелінга, і фотографії. Тобто я не професіонал, да, я не претендую там на то, що, мені кажеться, що в цих історіях я вкладываю свои отношения, свое, не знаю, свои эмоции, да, какие-то. И вот сейчас в современном мире, по-моему, это востребовано. По крайней мере, в соцсетях у меня такое ощущение. Іван Леськів – один з героїв фотовиставки. Чоловік 10 років працює лікарем у Вознесенському міському центрі первинної медико-санітарної допомоги. А в професії, каже, набагато довше. Співпрацю з фондом «Вихід» оцінює як надзвичайно важливу та корисну. Методика підходу до пацієнта змінилася. Різним міжнародним проектам нас багато чого навчили того, що ми не знали раніше, що нас не вчили в інституті. Спілкування з пацієнтами, підходами. Пацієнт, я надіюсь, я так бачу, що став більше довіряти лікарю. Фотовиставка «Шануємо лікарів» має на меті з одного боку показати, чим живе лікар, спробувати зміцнити довіру до нього, а з іншого – підвищити самооцінку. Медіа дуже потрібна якась сенсація, якась розголос. І наша така професія, що в нас багато хорошого, але в нас дуже і багато поганого, тому що ми завжди, лікар і пацієнт зустрічаються переважно в поганих ситуаціях, ніж в хороших. І тому негатив легше говорити, негатив легше написати, і щоб це буде сенсаційно. А про добре, про лікарів зустрічається дуже мало, тому що це хороша ініціатива. Співпраця фонду «Вихід» з лікарнями Миколаївщини має певну статистику. Протягом 4 років протестували на ВІЛ майже 22 тисячі осіб. Серед них позитивні результати отримали 433 людини. 403 з них поставлені на диспансерний огляд. 387 пацієнтів приймають антиретровірусні препарати. Медики нагадують, що тести на ВІЛ є безкоштовними і проводяться за ініціативи лікаря. Наталія Якобсон, Олексій Семенуха для МСН.